962-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 962-й день українського спротиву. І це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Стратегічно, звісно, ми ближче. А от тактично і, можливо, навіть оперативно, ми поки програємо у цій війні. На жаль. І це треба якось виправляти. І один з варіантів, як це виправити, це задонатити просто зараз на головне управління розвідки, а саме на міні-екскаватор для того, щоб на фронті було комфортніше нашим бійцям, щоб швидше рилися окопи, швидше зводилися бліндажі, а ворогу не було, було не переливки, скажімо так, щоб він не бачив наших бійців, не знав, де вони, щоб він не чув роботу великих екскаваторів і, відповідно, і не чув, в принципі, роботу екскаваторів, бо ця штука працює дуже і дуже тихо, робота в неї, ну, одним словом, якщо подивитися на нашому сайті, от дуже просто зараз перейти за QR-кодом, який бачите на своїх екранах, або за посиланням fund24tv.ua, то, власне, ви побачите, що дуже і дуже потужна і відносно дешева штука, і неймовірно потрібна на фронті. Ви розумієте прекрасно, що головне управління розвідки просто так ні про що нас з вами не попросить. А вони просять не просто так. Вони кажуть, дуже треба. Я вважаю, треба якнайшвидше допомогти в цьому питанні. Дякую, що ви це робите, і дякую, що ви ділитеся цією трансляцією, якщо дивитесь нас онлайн. Якщо не дивитесь нас онлайн, то можете зайти на YouTube-канал 24-го і поставити лайк, підписку і написати в ідеалі, звісно, коментар під цим відео. Чому? Тому що ми свої ролики перекладаємо, в тому числі і англійською мовою, відправляємо їм на Захід, щоб в них там мізки стали на місце. Це напередодні виборів у США. Дуже і дуже нагально. Погодьтеся. Дякую за розуміння. Продовжуємо інформаційну і не лише інформаційну боротьбу. Ну і, власне, починаємо з найважливіших подій, які відбуваються просто зараз за перебріком. Підконтрольні Росії території Північного Кавказу починають палати, причому в усіх сенсах. Протистояння путінських підлеглих Рамзана Кадирова та Сулеймана Керімова перейшло на абсолютно новий рівень. У Грозному сьогодні відбувся неймовірно потужний вибух. Вибух на АЗС і не простій, а золотій. Щонайменше 4 людини загинули внаслідок вибуху в так званому Ахматовському районі тимчасово окупованого Грозного. Пишуть про це російські так звані ЗМІ. Ну, наскільки потужний цей вибух, ви бачите зараз на своїх екранах. Літало все, літали, власне, вся заправка злетіла у повітря на багато десятків метрів. Порозліталося все і вгору, і на сотні метрів навкруги. Ну, а, власне, що пишуть місцеві ЗМІ? Що на проспекті Мухаммеда Алі є в них там такий, вибухнула цистерна з паливом одна, згодом спалахнула друга. Ну, і, власне, одна з цих цистерн вилетіла, як ви бачили на цих кадрах, пролетіла там багато метрів і, судячи з усього, навіть когось вбила, переїхала цистерна. Ну, точно така сама, тільки інша, на одному з місцевих перехрестів. За попередніми даними, які озвучують правоохоронці, так звані правоохоронці, причиною пожежі могла стати детонація бензовозу або цистерни з паливом. І от тут починається найцікавіше. Чому, власне, цей інцидент з дуже високою ймовірністю не є аж ніяк випадковим? Ну, по-перше, цей вибух стався лише в 2 кілометрах від резиденції Кадирова. Кадирова, який напередодні оголосив про кровну помсту путінському бізнесмену і так званому сенатору Сулейману Керімову, а також його дружкам, депутатам Бекхану Барахоєву і Різвану Курбанову. Це, ну, власне, конкуріруюча фірма, конкуріруючий клан для Кадирова, і це дуже серйозна загроза зараз не стільки для Керімова. В принципі, нам-то на того Керімова є він чи ні. Але от для Путіна є Керімов чи ні, це велике питання. І чи є протистояння між цими кланами, для нього дуже важливо, щоб не було. І тут вперше за багато, не те що років, а десятиліття, вперше за десятиліття в множині, починається ось така заруба. Ну, власне,
Що ще цікавого саме в цьому випадку, ми про зарубу загалом зараз будемо говорити ще кілька хвилин, але конкретно з цією навіть заправкою є ще цікаві факти. Значить, лише за 50 метрів, як повідомляє телеграм-канал UmTV, за 50 метрів від цієї такої заправки, яка вибухнула, тобто в зоні ураження цього вибуху, розташована іще одна заправка, яка називається «Лідер». І оця вже «Лідер» входить до мережі безпосередньо, що належить Рамзану Кадирову і його родині. Мережу «Лідер», до якої входить заправка поруч із АЗС, названа на честь Ахмата Кадирова, лідера Чечні. А по суті, із цих заправок і розпочався великий бізнес родини Кадирових, пишуть в UmTV. Номінальний власник компанії «Лідер» – це Салман Муслімов. Він родом із села Алерою, яке межує із рідним селом Кадирова. Раніше він також був гендиректором одного з готелів і «Шалі-Сіті», і «Грозний Сіті» компанії з такою назвою. Це фірми, оформлені на інший гаманець Кадирова – некто Альвієва. Тобто там все пов'язано. Гендиректор «Лідера» – депутат Грозненської міської думи від «Єдиної Росії» Арзієв. Сам Кадиров пише у своєму телеграм-каналі, що ситуація знаходиться під його особистим контролем, під його виключним контролем. Ну, але ж на цьому буремні кавказькі пристрасті і так званий контроль Кадирова за ситуацією не завершуються, а лише починаються, заруба лише посилюється. Керівник іще одного кавказького регіону, сусіднього з Чечнею Дагестану, з Ічкерією, перепрошую, голова сусіднього Дагестану оголосив про свою підтримку Сулейману Керімову, якому оголосив кровну помсту Рамзан Кадиров. Про це той оголосив під час зустрічі із місцевими главами громад. Каже, Дагестан встане на защиту. Защиту, як от, знову ж таки, в UmTV пишуть, це Керімов, це меценат Дагестану, його статки вираховуються як мінімум в 10 мільярдів доларів. У них там все в доларах рахується. Ну, от, власне, всі ці події відбуваються на тлі іще двох важливих івентів, які сталися напередодні за перебріком. Значить, по-перше, позавчора кадировці вчинили замах у Підмосков'ї на колишнього заступника глави уряду Інгушетії. У Шаріпа Алікаджієва стріляли щонайменше 4 рази на веранді в його будинку в селі Лапіна під Одінцова. Він в реанімації. Ну а вчора, як бачите на своїх екранах, відбулося оце. В Інгушетії невідомі розстріляли машину керівника так званого центру протидії екстремізму. Це, власне, вони нібито із терористами мають номінально боротися, але насправді це ті, що переслідують за інакодумство в Росії і особливо на Кавказі. Там загинули 3 людей – співробітник ППС і родичі заступника голови центру цього от екстремізму Адама Хамхоєва. Саме на нього, на цього Хамхоєва полювали, але він вижив – а ті загинули. Ну і, ну як загинули, були ліквідовані, судячи з усього. І стрільці, ті, хто напав там в Інгушетії, на них успішно змогли втекти з місця події. Звісно ж, завели кримінальну справу, але чи буде там те саме, що і в історії з Wildberries, коли чеченці розстріляли інгушів у Москві, ви пам'ятаєте цей випадок місяць тому, буквально біля Кремля, під час дільошки великого бізнесу під назвою Wildberries, ну, грубо кажучи, російський Amazon, чи то пак Alibaba, ну, великий магазин, де можна все купити. Грубо кажучи, я не знаю, мені здається, з OLX можна порівняти, хоча наш OLX, ну, там ці Wildberries поруч не валялися із нашими, значить, сервісами, де їм до нас. Так чи інакше. Значить, не про бренди, а про суть. Там у них кровна помста через цей магазин, онлайн-магазин. Кадиров наказав віджати його в колишньої, ну, точніше, не колишньої, а в реальної власниці, яка розвелася зі своїм мужиком і, значить, дала йому отворот-поворот, ти не будеш нічого з цього мати. Він найняв Кадирова, ну, попросив Кадирова за великий відсоток розібратися, віджати в неї цей Wildberries. Wildberries охороняли інгушів, кадирівці постріляли.
в Інгушетії, значить, ці автомобілі, ну, фактично труни загиблих охоронців Wildberries зустрічали цілим містом, уявіть собі. Там біля аеропорту місцевого були затори через те, що, значить, кадирівці розпочали ось таке полювання на інгушів. І отут, в цій всій історії, має місце Сулейман Керімов, який, судячи з усього, стоїть за цією жінкою, яка і є, поки що залишається власницею цього Wildberries. Тут, значить, виходить так, що два путінських величезних клани не поділили, ну так, великий, звісно, бізнес, але в рамках того, що в них там через цей бізнес може, в принципі, весь Кавказ запалати, і вже починає палати, а відповідно може і вся Росія завалитися, в тому числі, через це. Ну, вони прорахувалися. Прорахувалися вперше за багато років, судячи з усього, і прорахувався Кадиров, і що з ним зроблять найближчим часом, не зрозуміло, тому що от, ну, російські ж телеграм-канали посилаються на власне джерела в путінському оточенні, кажуть, що так. Як так? Кадиров та його оточення отримують величезні гроші кожного року за те, щоб Кавказ залишався стабільним. Ну, Кадиров, як відомо, типу, контролює не лише тимчасово окуповану Ічкерію, але й сусідні регіони. І от, значить, всі ці сусідні регіони потихеньку починають виходити з-під контролю. Тому що, власне, жадібність Кадирова, ну, вона його загубила, ілі губить, принаймні, станом на зараз. І Керімова так само, судячи з усього. І от, власне, стрілянина під Кремлем і оці всі вибухи на заправках – це все, судячи з усього, тільки початок. Тому що на Кадирова вже образився цей Керімов, ну, як так, йому оголосили кровну помсту. Тому що Кадиров образився і на Керімова, і, можливо, на Путіна. І, відповідно, все це починає набирати обертів. Невідомо ще, чи, ну, має достатньо контролю, що один, що інший над населенням регіону і, в тому числі, над тими силовиками. Бо якщо вони один одного можуть так легко купити, що вони починають стріляти, ну, буквально стріляти в центрі Москви представники різних регіонів одне одного за гроші. Можливо, і хтось інший, хтось третій чи четвертий зможе їх купити для того, щоб вони там почали це на Північному Кавказі. Судячи з усього, світові спецслужби над цим працюють. І не виключаю, що одна з цих спецслужб. Ну, все, далі вже будуть просто мої здогадки. Я взагалі от зараз не про це хотів, а про те, що ми збираємо на Головне управління розвідки, яке, я не знаю, чи має якийсь стосунок до цих подій. Але я точно знаю, що має стосунок до збору, власне, на себе. На міні-екскаватор. Я прошу просто зараз, ні, колеги-спікери, якщо можна, поки не набирайте. Ще буквально хвилинка, з вашого дозволу. Я хочу поговорити ще потім про Лукашенка. А зараз, так, про міні-екскаватор для спецпідрозділу «Кракен». От ви зараз бачите на своїх екранах QR-код, ви бачите посилання fund24tv.ua. Як в описі до відео, якщо дивитесь нас онлайн, так і зараз на екранах, можливо, з'явиться. Ось тут. Це дуже потрібно якнайшвидше зібрати, і я сподіваюся, ви прекрасно розумієте, що Головне управління розвідки Міноборони України може все, в тому числі і на території Росії. Зараз потрібна допомога в цій точці, тут ми зробимо їм легше, в них вивільниться ресурс, вони попрацюють іще більше в інших регіонах. Нам дуже подобається спостерігати за бавовною і за громадянськими війнами на території ворогів, які на нас напали. Власне, давайте зробимо так, щоб Головне управління розвідки могло якнайбільше навести, так би мовити, галасу, щоб аж гаї шуміли там на території ворогів. Ну і, власне, до інших подій ми заявляли в рамках нашої YouTube-трансляції. Якщо дивитесь нас онлайн, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться цією трансляцією зі своїми знайомими. Власне, про інші події, які тепер уже стосуються і Білорусі в тому числі. Помацати Гомельщину, пообіцяв Владимиру Путіну його васал Олександр Лукашенко. Він відгукнувся на зойк Путіна про допомогу із нафтою, бо в Путіна зараз, як відомо, є певні проблемки із цим питанням. Палають нафтобази, палають нафтопереробні заводи, палають порти. На жаль, палають не перманентно. Ну, принаймні, там у Феодосії 6 днів поспіль палають, так, на тимчасово окупованій території. Але нам треба, щоб всі і одночасно палали, і вже згоріли назавжди. І тоді буде набагато легше
нам усім. Так от, Лукашенко кинувся йому допомагати. Ну, принаймні, публічно він оголосив про те, що він готовий допомагати йому помацати Гомельщину. Чому помацати Гомельщину? Ну, тому що вони хочуть разом порозпрацьовувати надра. Мається на увазі надра Гомельщини. Я, ну, так, бачите, ця картинка, вона багато про що говорить, яку ми бачимо на своїх екранах. Давайте послухаємо, що верзе Лукашенко, бо дивитись на це, звісно, не хочеться. Ми домовилися з керівником Роснефті, що ми помацаємо серйозно території Гомельщини. І ми обов'язково знайдемо там нафту. За радянських часів свердловини пробурили та кинули. І ми ці гроші направимо на розвиток нашої Гомельщини. От, власне, така ситуація з Гомельщиною. Ну, я сподіваюся, що Лукашенко, як завжди, блефує, і нічого він мацати не буде, і нічого розпрацьовувати тим паче. Але хто його знає? Тут, знаєте, яка цікава штука, що на російському телебаченні обговорюють останнім часом Лукашенка в дуже цікавому контексті. Вони йому пророкують наступ Сил оборони України на територію Білорусі. Без жартів. Вони на повному серйозі. А на майже вже четвертому, господи, прости, не сподіваюся, не буде четвертого, але так чи інакше все до того йде. Році трьохдневної спецоперації говорять про те, що, ну, навірно, звісно, київляні, Київ і українці пійдуть на Білорусь, вони там, значить, почнуть всіх захоплювати. І, власне, кажуть, що Лукашенко цього не дозволить. Може, Путін і побоїться застосувати ядерну зброю, але Лукашенко – це такий от дуже сміливий чоловік, він не побоїться. Звісно, вони там потім один одного перебувають і намагаються мірятися там Путіним і Лукашенком, їхньою сміливістю, там якимись ще параметрами, намацувати сміливість у цих двох. Але суть залишається однією тією самою. Не солодко зараз Путіну з нафтою, не солодко Лукашенку, який вже, судячи з усього, не зовсім розуміє, з ким йому і як саме співпрацювати, але поки дуже непогано балансує. Не лише він балансує, намагаються зараз на Кавказі балансувати, але теж не виходить. От про все це просто зараз поговоримо з нашим гостем. Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Андрію, доброго вечора і слава Україні! Героям слава, раді вас бачити. Навзаєм. Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із того вогню, я не знаю, чи можна сказати вугілля, яке палає і розгоряється, чи там щось тліє, я маю на увазі конфлікт, але можливо, це вже навіть і справжнє полум'я. В різних регіонах Північного Кавказу, тимчасово підконтрольних так званій Російській Федерації, вибухають заправки, знищуються силовики, здійснюється замахи на силовиків. Ну і звісно ж, все це відбувається на тлі того, що один великий місцевий князьок Кадиров оголошує кровну помсту іншому. І, ну, от реально двічі на день щось десь починає вибухати, і ми це вже спостерігаємо третю добу поспіль. Пане Андрію, наскільки все близьке, за вашою оцінкою, до реального збройного протистояння? По-перше, там, на Кавказі, а по-друге, ми розуміємо, що і один, і інший, і Керімов, і Кадиров – це все-таки башти Кремля. Так, є певна проблематика між певними лідерами, я б сказав, терористичних угрупувань, тому що важко їх назвати якимись лідерами політичними або владними структурами, оскільки, в принципі, що один, що інший, вони це є бандити, відверті бандити зі своїми арміями. І навіть лідер Дагестану, до речі, підтримав зараз Карімова. І вони планують, як мінімум, організувати якісь в майбутньому перемовини. Я не вірю в те, що це переросте в якийсь масовий збройний конфлікт. Тому що поки що в них немає таких можливостей і немає, як мінімум, дозволу зверху. Тому що я впевнений на 100%, що, як мінімум, вони мають отримати певні преференції від спецслужб ФСБ,
або навіть від самого керівництва там служби президента або від самого президента. Але поки що я так розумію, що в них немає на це часу, і вони починають гратися в ігри. Знаєте, коли діти між собою там граються, вони вирішили між собою побадатися, хто сильніший, хто крутіший, в кого крутіший бізнес і в кого крутіше озброєння. Я смутно уявляю собі, що це може перерости, тому що знову ж таки, це яке вже повторюється, це розбірки певних банд, розбірки певних терористів. Нам потрібно, в принципі, далеко не це. Нам потрібно, як мінімум, протистояння певного одної народності і іншої народності. Поки що ми цього не отримали. Я не знаю, можливо, це в майбутньому може перерости в якісь міжетнічні конфлікти, тому що, наприклад, вважати, що там конфлікт двох там кавказців, що це є конфлікт двох народностей, ну, складно насправді. Якби це був конфлікт, знову ж таки, росіян і кавказців, це вже інше питання. І більш прихильніше, і більш подобається нам. Тому поки що я не хочу говорити якісь такі речі, що все, розпочалося, революція, завтра ми вже отримуємо звердження влади, і ми отримуємо якісь преференції на фронті, тому що прийде до влади якийсь більш демократичний керівник. Ну, я цього говорити не буду, тому що поки що до цього немає ніяких натяків навіть. Це поки що розбірки бандитів, головорізів, знаєте, як ти кажуть, кіт з хати, миші в пляс. Так само оце щось більше схоже, тому що верхівка починає слабнути, і відповідно певні впливи мають, то есть певні авторитети хочуть боротися за певні впливи. І вони, як мінімум, перш за все, бізнесові впливи, тому що ми розуміємо, що перерозподіл фінансових потоків, вони також мають мати значення потужне. І в цій ситуації якраз має місце саме така ситуація. Не буду говорити, що це якась там революційна така ситуація в них там назріває на даний час. Ну, але ж якщо публічно оголошено кровну помсту, я так розумію, він уже не має права, як каже Сіманьян, знову ж таки, уродженка Кавказу, як би їй не хотілося це приховати, що він не може дати заднього, так? І він має якось із тим розбиратися. От ви стверджуєте, що має їх там Путін, судячи з усього, всадити за стіл, і один з одним вони там мають зробити мірі-мірі навсігда, хто посоряться, зрозуміло. Для них це та окрема історія. Ну і при цьому хочеться зрозуміти, останнім часом Кадиров, він в принципі, от як окремий такий сегмент російської політики, чи він не, їхньою мовою, абарзіл, дивіться, вони там якусь палестинську автономію останнім часом собі почали створювати. Це взагалі новина, яка, чесно кажучи, не дуже переварюється досі. Уже 2 тижні вони як зробили якусь палестинську автономію. Далі Кадиров, не далі, як тиждень тому оголосив, значить, що він не згоден з міграційною політикою Російської Федерації і вступився чомусь навіть уже не за своїх кадирівців і навіть не за мешканців тимчасово окупованої Ічкерії, як таких, а за якісь сусідні країни. Тобто, чи не починає він демонструвати якісь більші амбіції, ніж на це розраховував Кремль? Дивіться, ситуація, насправді, як я вже сказав, вона, в принципі, проста. Кадиру, він в будь-якому випадку підкоряється певній вертикалі. Говорити про те, що він самостійна одиниця, яка може здійснити якісь певні революційні дії, це можна, але, знову ж таки, варіантів в цьому не так багато. Ну, тобто, це не той самий Пригожин, який брав своїх людей, йшов на Москву. Це зовсім не той тип. Можу нагадати трішки історичні події, як це все відбувалося. Це маленька продажна, щоб не образити, людина, ну, від людини теж його важко назвати, особина, яка в певний період свого керівництва, свого батька, вони продали весь світ чеченський народ, і вони, грубо кажучи, перейшли за гроші відверто, проливши сотні тисяч літрів крові, перейшли під керівництво Російської Федерації за гроші відверто. І тому, грубо кажучи, говорити про те, що він завтра там покине це все свої
розжирівши лави, тому що говорити про те, що він дуже крутий, такий авторитетний лідер, ні. Завтра замість нього може прийти в будь-який момент інший. І тому, скоріш за все, він буде боротися виключно за свою посаду. І в нього навколо таких самих коршунів дуже-дуже багато, які хочуть зайняти його місце. І навіть, до речі, там називали певні там прізвища, до речі, і того самого ж генерала Алафудінова, але багато-багато кого іншого. Тому питання цих розбірок, вона стоїть, на нижчому рівні, ніж говорить там зараз, там, воно в майбутньому дійсно може перерости. У будь-якому випадку ця ситуація, вона на користь українському народу, тому що це початок певних міжетнічних конфліктів. Будь-яка конфронтація, будь-яка теорія конфліктності, вона призводить, рано чи пізно, якщо її не усмирити, вона призводить до більшого конфлікту. І це вже, знову ж таки, це вже може перерости не тільки між там кавказькими нам народами, а це може взагалі навіть об'єднати певні нам народності і перерости якісь конфлікти там набагато більшого масштабу. І якщо, наприклад, почнеться та сама там так звані з розбірок, почнеться якийсь певний конфлікт там більш масштабного військового протистояння міжнародності, тому що є ще ічкерійці, є і багато-багато інших народностей, які, в принципі, там дуже близько знаходяться. І потім прийдеться відсилати якісь певні війська для того, щоб це все усмирити. А знову ж таки, якщо інші народності зовсім з іншої частини, частини країни там побачать це, і ми ж пам'ятаємо, як там досить таки недавно, знову ж таки, там де буряти і так далі, це все. Там ж також відбуваються певні конфліктні ситуації. Вони можуть побачити, ага, тобто там розлад, ми також можемо розпочати якісь свої дії. І помаленьку початися такі невеличкі бунти. Там. І усмирити цю ситуацію вже буде набагато складніше, тому що народностей, ще раз кажу, в Російській Федерації дуже багато. А ще більша кількість, які просто елементарно навіть не знають російської мови, в принципі. Тому до них звертатися на їхній мові буде дуже-дуже складно. І показувати, що ми один народ, вже буде набагато складніше. Те, як вони часто апелюють до українців, до речі. От. Тому ця ситуація, вона, в принципі, є такою, що в майбутньому ми можемо отримати багато-багато користі з неї. Зараз поки що це такі бандитські розбірки, які лише набирають оберти. Але, повторюсь, це в майбутньому це на користь Україні. Однозначно, пане Андрію, і при цьому відбуваються і інші процеси, які, на жаль, поки що не свідчать про позитивну динаміку, але, з іншого боку, можуть прискорити розв'язку в цій війні. Тут КНДР, схоже, рухається в бік Третьої світової, і дуже сильно, мені здається, підштовхує наших західних партнерів до того, щоб вони прокинулися. Щонайменше кілька тисяч солдатів із Північної Кореї просто зараз проходять підготовку в Росії. Частина з них перебувають навіть на тимчасово окупованих територіях, і там не готуються, не стільки готуються, скільки стежать за перебігом дій на полі бою. Кілька з них, шестеро, було знищено на початку жовтня, ну а до кінця року загалом оці от кілька тисяч солдатів, а також офіцерів із Північної Кореї можуть бути перекинуті на лінію фронту в безпосередню Україну. Про це пише The Washington Post із посиланням на представників української військової розвідки. Якщо все це дійсно станеться, пане Андрію, за вашою оцінкою, до яких політичних наслідків, я маю на увазі, на міжнародній арені, все це призведе? Що це, як не Третя світова? Третя світова вже триває. Я це повторював неодноразово і можу навести безліч фактів про те, що дійсно навіть не в холодній фазі, а в гарячій фазі Третя світова вже триває. Тому не потрібно переводити це в якісь там масштабні події. Декілька тисяч північнокорейських військ – це взагалі ніщо. По великому рахунку. З моєї точки зору, це виключно навчання, виключно здобування досвіду. Тобто я впевнений на 100%, що це не будуть там штурмові отряди, там, як це було раніше, там тих зеків, як зараз відбувається дуже часто, які просто елементарно списуються за один день дуже швидко. Тому це будуть реально якісь
досить такі фахові офіцер, які будуть переймати досвід керівництва, будуть переймати досвід використання там БПЛА, використання там дронів, всього-всього іншого, і як, знову ж таки, застосовувати саме на полі бою ті чи інші тактичні засоби для того, щоб в майбутньому розпочати ті чи інші бойові дії. Тобто перенести, записати, занотувати і перенести цей бойовий досвід для своїх там однопартійців, цих співвітчизників. Тому поки що я не бачу якихось там критичних дій з цієї точки зору. Якщо взяти до уваги кількість військ, які знаходяться в Північній Кореї, це взагалі ніщо насправді. Би вони відправили там, 100 тисяч, оце питання тоді вже виникає дійсно підключення в повномасштабній мірі військ Північної Кореї і, знову ж таки, з дозволу Китаю. І тому ми могли б вже апелювати до наших партнерів, в першу чергу до Сполучених Штатів Америки, що ще одна країна повномасштабно вступила в війну, і ми маємо отримати максимальну підтримку, не таку, як ми зараз отримуємо, а максимальну підтримку для того, щоб знищити всіх цих агресорів. І ми, грубо кажучи, вже б'ємося не проти одної великої країни, а навіть проти двох країн. Тому поки що це лише, знову ж таки, як мінімум стаття, як мінімум це слова, і це не такої максимальної загрози. Але це все дійсно, знову ж таки, в майбутньому це може перерости для Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, конфліктна ситуація, тому що вони ж збираються весь цей досвід перенести саме на азіатський регіон. Це і Південна Корея, це і Тайвань, і знову ж таки, ми розуміємо, що потім ми отримуємо величезну проблематику від того, що Китай може перенести цей весь фронт і увагу Сполучених Штатів Америки на саме цей регіон, і в нас тут буде вже набагато більш проблематичніше з фінансуванням, з озброєнням і всім іншим. Я думаю, Сполучені Штати мають бути зацікавлені в якнайшвидшому завершенні війни тут в Україні, і в Росії також вона відбувається. Але при цьому бачимо зараз певну пробуксовку, навіть із тим, щоб зустрітися, за вашою оцінкою, коли ж нарешті має відбутися перенесений чи переношуваний просто зараз оцей виношуваний саміт на рівні лідерів у Рамштайні? Враховуючи всі аспекти, враховуючи політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, враховуючи падаючі рейтинги Камали Харріс, я можу сказати, що, скоріш за все, це все буде вже після 5 листопада. Тому що поки що, на жаль, є величезні проблематики в передвиборчій кампанії Камали Харріс. І наростаючі відсотки Дональда Трампа саме в невизначених регіонах, а там він вже перемагає приблизно 50-36%, тобто серед тих, хто взагалі не визначився, я маю на увазі. Тому що взагалом там приблизно відсотки рівні. І користуватися цим моментом, якщо Джош Байден поїде в Європу, Дональд Трамп може скористуватися дуже-дуже швидко. І отримати, як мінімум, ще декілька відсотків, декілька голосів тих самих виборців. І ми можемо отримати, як мінімум, вже програшну ситуацію на політичному фронті. Не ми отримати, я маю на увазі, демократи можуть отримати програшну ситуацію. Тому поки що ніхто не ризикує це робити, тому що зараз, скажу, будь-яка ситуація, будь-який крок вправо чи вліво може зіграти в мінус ті чи інші політичні сили. І вони зараз утримуються від цього. Тим більше ми ж прекрасно розуміємо, що саме ситуація з тими стихійними явищами, вона була лише використана для того, щоб залишитися, для того, щоб підтримати і максимально зіграти політично на внутрішній арені. Але чи вдасться їм це, ми побачимо з часом. Поки що, ще раз кажу, в них дуже складна ситуація, саме в демократії. Щонайменше 3 тижні в такому разі залишатиметься Україні чекати. В мене враження, що все-таки з дипломатичної точки зору все, що змогли встигнути зробити для підготовки цього Рамштайну, мабуть, зробили. Я маю на увазі поїздки до Сполучених Штатів і представлення плану перемоги нашим європейським союзникам і партнерам. Тепер будемо обговорювати з нашими глядачами і глядачками, що ми найближчим часом можемо зробити для того, щоб перемога настала якнайшвидше. А вам будемо дякувати, пане Андрію, за те, що ви долучилися.
Дякую за запрошення. Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ну, як ви вже прекрасно розумієте, я зараз хочу нагадати про наш збір на Головне управління розвідки, збір на міні-екскаватор. Я буду доволі часто нагадувати, з вашого дозволу, тому що закрити нам його потрібно якнайшвидше. Тому так, буду, можливо, набридати, а можливо, навпаки, буду вас радувати цими нагадуваннями. Бо я, наприклад, радію, коли чую слово «гур». У мене тільки один неприємний був асоціативний ряд із словом «гур». Це нещодавнє розслідування головного розслідувального управління «Української правди» наших колег щодо того, що компанія «Імпортер», яка співпрацює з ГУРом, могла заборгувати державі значні кошти. Ну, таку інформацію з відкритих джерел отримали журналісти «Української правди». І більше того, зараз держава з цією компанією судиться за ці кошти. Ну, але загалом то ГУР залишається, мені здається, що для мене, що для більшості із вас, чимось таким, ну, сакральним, чимось таким, що б'є далеко, потужно і назавжди. Я маю на увазі ворогів України. І це прекрасно. І мені хочеться, щоб там, де вони зараз просять нас допомогти не на таких відстанях шалених, яких вони досягають в тому числі, а на ближніх дистанціях. От міні-екскаватор їм зараз потрібен для роботи. Давайте забезпечимо їх цією технікою. Ну і наостанок цієї ефірної години про, власне, про приємне. Ще один нож в спину Владіміра Путіна. Уже, чесно кажучи, я збився з ліку, скільки там тих ножів, але цей, він стоїть поруч із тим ножем, який ми пам'ятаємо, був першим. Першим ножем в спину був турецький ніж в спину, коли вони збили російський літак свого часу. А зараз знову Туреччина встромила ніж в спину Владіміра Путіна. Обманули, кинули, нагло надули. Туреччина запровадила нові мита, додаткові мита на російську сталь. Точніше, вона підняла ці мита. Давайте розбиратися, наскільки. По-перше, масштаби. От «Дзеркало тижня» пише, що мита зачіпають близько 4 мільйонів тонн продукції на суму до 2 мільярдів 200 мільйонів доларів. Туреччина запровадила антидемпінгові мита, тобто щоб захистити власного виробника, на деяку імпортну сталь. Йдеться про Росію, а також Китай, Індію і Японію. За словами Генсека Турецької асоціації виробників сталі, нові мита зачіпають близько 4 мільйонів тонн імпорту. Власне, мита становлять від 6 до 43% від вартості страхування і фрахту, і це крок спрямований на запобігання недобросовісній конкуренції. Позверталися до них турецькі виробники, і вони вирішили піти їм на зустріч. Власне, згідно з рішенням, мита на імпорт з сталі з Китаю становлять від 15 до 43%, а на імпорт з Росії, Індії та Японії від 6 до 9%. Ну і після публікації акції турецького виробника сталі зросли одразу на 2,5%. Ну і все це відбувається на такому цікавому доволі тлі того, що Туреччина недалі як місяць тому оголосила про подання заявки на приєднання до БРІКСу. Тобто якби хоче більше дружити з Росією на словах, а як воно на ділі буде, ще не зрозуміло. Це мені нагадує аналітику багатьох наших, що, так би мовити, військових експертів, що політичних фахівців, оцінку поведінки, наприклад, Сполучених Штатів, коли вони кажуть: ні, ми тут не дозволяємо, ми тут, значить, не знали про таку операцію України. Але, ну, от інсайди і висновки, згідно з аналітикою багатьох наших гостей, ви, мабуть, це теж чули в наших ефірах, свідчать про те, що американці можуть казати одне, а робити набагато більше. Хоча, ну, знову ж таки, тут треба не забувати про те, що буває таке, що американці кажуть одне, а роблять набагато менше, як це бувало із, власне, всім цим пакетом підтримки на 2024 рік, як це бувало, судячи з усього, із патріотами, як це, на жаль, бувало із великою кількістю підтримки для фронту. Ну і для того, щоб
власне, не було якихось таких рожевих окулярів, що завтра Росія навернеться, бо її знову кинули друзі, так її кинули подекуди, але є в неї і інші дружбани, і в тому числі це дружбани, які називають себе найбільшою демократією світу. Індія, зі свого боку, стала другим за величиною постачальником до Росії критично важливих технологій. Це вже дуже неприємно. Індійський експорт до Росії, наприклад, мікрочіпів, мікросхем, верстатів, все це заборонено до Росії продавати, він перевищив 60 мільйонів доларів. Це оцінка за квітень і травень. І це вдвічі більше, ніж у попередній місяці цього року. Тобто вони просто семимильними кроками зростають у тому, щоб допомагати Росії в так званому імпортозаміщенні, тобто в контрабанді, того, що власне летить потім на Україну в ракетах і так далі. Ну і Індію за цим параметром випереджає лише Китай. Ну, я не можу завершити ефірну годину і поганою новиною також, я хочу все-таки хорошою новиною. Українські та грузинські вболівальники, судячи з усього, побилися після матчу збірних, але це не хороша новина, це погана новина. І це окремий інцидент, на якому чомусь зараз всі акцентують увагу, що десь там хтось побився. А я би хотів продемонструвати інші кадри, про які говорять, мені здається, менше. І вони стосуються спільного ворога. І от в цьому питанні, що українські, що грузинські вболівальники і вболівальниці абсолютно єдині. Грузинські вболівальники на матчі проти України нагадали всім, в тому числі і Владимиру Путіну, хто він такий. Нагадайте, будь ласка, і ви Путіну, хто він такий, задонативши за посиланням fund24.ua в описі або ж за QR-кодом, який бачите на своїх екранах. Міні-екскаватор для спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони України. З вашими і молитвами, і коштами, і донатами, я сподіваюся, ми зможемо купити якнайшвидше. Сам зараз теж задоначу, на цьому буду ставити три крапки і передавати слово колегам, які вже завтра продовжать ефір із цієї і не тільки студії. До зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!